О 6 ранку Богдан Скотников чекає на рейс до Києва. Це перший пасажирський виліт з аеропорту від початку карантину. У мене було заплановано 7 перельотів до Еміратів, у Грецію, по Україні, але, на жаль, не вийшло. Ось нарешті перший рейс, нарешті вирішив взяти квитки і полетіти. Ну, поміняв квитки, тому що компанія Windrose нам дає можливість. Якщо були квитки, поміняти на абсолютно будь-який рейс, без доплати, без нічого. На вході до терміналу два попередження. Пасажирам вимірюють температуру, є антисептик та одноразові рукавички. Перед стійкою реєстрації – розмітка. Між персоналом та пасажирами – захисні екрани. Поки усередину пускають лише пасажирів, кафе не працюють. Зайти зустрічаючим не можна. До Києва летить Інна. Каже, відпочивати хотіла за кордоном, та плани довелося змінити. У мене відпуск довгожданий. У мене відпустка, довгоочікувана, яка відкладалась протягом 2 місяців та ніяк не могла розпочатися. Тому що кудись летіти зараз, тому що у кожної авіакомпанії свої правила. Не знаю, ризикнемо поки по Україні, а там подивимось. Ризикнемо поки по Україні, а там посмотримо. У понеділок Харківський аеропорт прийняв перший рейс з Києва. Прилетів 21 пасажир. Поки це єдиний напрямок, рейси щоденні, розповів директор аеропорту Владислав Ільїн. З найближчих рейсів, які будуть, окрім Києва, це рейси до Мінська. Авіакомпанії Bell Avia також регулярні. Будуть відновлені з 19 червня. Решта рейсів, відновлення їх очікуємо у липні. Рейси, відновлення їх очікуємо в июлі місяці. Ільїн каже, відновлення авіасполучення з країнами Шенгенської зони чекають з 1 липня. Каси вже запрацювали. Перший день самі на роботі, вийшли під рейс. Вчора касири працювали, але вчора рейсів не було. От сьогодні під реєстрацію вийшли. До столиці першим рейсом вилетів 31 пасажир. Приземлився літак о 9 ранку у Борисполі. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.